Вітаю усіх, хто щойно приєднався до нас. Ми розпочинаємо наш інформаційний випуск. І спочатку новина від правоохоронців. Близько 2:00 ночі у Тернополі на вулиці Текстильній трапилось ДТП за участі 3 автомобілів. Зіткнулись «Мерседес», «Шевроле Авео» і «Мерседес Віто». Про це повідомила прес-секретар патрульної поліції області Оксана Смільська. Як наслідок, водія і пасажира легковика «Шевроле Авео» госпіталізували. На місце події виїжджали працівники слідчо-оперативної групи. Наразі з'ясовують обставини аварії, тож більше про це ми повідомимо вам у наступних інформаційних випусках. У Чортківському районі ліквідовують наслідки негоди. Зазначу, 30 червня у селі Угрень злива затопила підвали домівок місцевих жителів, зірвала дах, вимила городи і знесла 2 містки через потік. Це просто собі посередині, воно просто розлилося, там дві сторони. Ту кладку, платформу забрали, а сюди в ключі. Це вам сюди запомогли? Це усе вже ні, це вже цей кладку. Затопило город. В підвалі 30 відер води з підвалу винесли. Ну, там теж город, другий, що в нас є теж, ну там подивиться, там ячмінь, тут бараболя. Понаносило. Пішла гроза. Заміло кут хати, нанесло шар 20 см ґрунту, пісок, намул. І в зв'язку з тим в ямі з'явилася вода десь до 2 метрів. Затопило яму, зараз покажу. Також затопило подвір'я. От зерно стоїть, а я трохи виніс зерна, що сухе зерно зібрали, з дітьми вчора знесли. Остальне отут мокре зерно стоїть. За словами голови Заводської об'єднаної територіальної громади, до якої входить село Угрень, Людмили Павлінської, ліквідовували наслідки негоди за кошти з місцевого бюджету. Сьогодні спеціальна комісія має підрахувати збитки і людям, майно яких пошкодила вода, виплатять компенсацію. Перший день, коли була негода, знесло частину даху, який ліквідували самостійно. Будемо старатися компенсовувати, оскільки в нас є програма така спеціальна для надзвичайних ситуацій, прийнята в селищній раді. А наступного дня водою розмило 2 мости, позатоплювало будинки, ну, підвали там людей, сараї, хто тримав пшеницю. Таким чином ця негода трошки нашкодила людям. Ми власними силами, наше комунальне підприємство і староста села Угрень спільно з мешканцями села ліквідовували вчора до 10-ї вечора цю негоду. А з понеділка ми будемо продовжувати, оскільки дуже розмило сильно дороги, і будемо продовжувати робити відводи і рівняти дороги. Першого липня на Миколинецькому кладовищі у Тернополі відбувся траурний мітинг і панахида за закатованими українцями внаслідок сталінських репресій. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний. Святі радуйся, благодатною Марію, Господь з тобою. Тюрми були переповнені. І якраз в цей час московські головорізи, втікаючи від німецьких загарбників, влаштували справжню криваву війну. Після так званих народних зборів, на яких прийняли рішення про приєднання західноукраїнських земель до радянської України, в західних областях розпочалися політичні репресії. Тюрми були заповнені людьми. Досить сказати, що лише в західних областях України в тюрмах знаходилось поза 1000 людей. Варто зауважити, що 80% з них сиділи за політичними мотивами. Хто були вони, бранці совісті? Це в основному були представники політичних організацій, громадських організацій, студенти, вчителі, священнослужителі, дрібні ремісники, священники. І були вони, сиділи
тільки за те, що вони хотіли незалежної України, хотіли жити, говорити своєю мовою. Це була трагедія, коли прийшли німці, люди, коли відкрили тюрму, то всі були жахнулися від тих страхів, що люди побачили. Багато людей, які були там розстріляні, були забрані родинами і поховані на цвинтарях. Бо в Тернопільській тюрмі сиділи люди не тільки самого Тернополя, а й околишніх сіл, і люди їх позбирали. А тих, кого не було пізнано, було привезено на Миколаївський цвинтар і поховано. В загальну могилу. Ми вшановуємо тих людей, оту кров, бо на їхній крові зродилося нове покоління, яке довершило їхню справу. І 24 серпня 1991 року була проголошена Українська самостійна держава. Зазначу, наприкінці червня 1941 року працівники органів НКВД, відступаючи перед військами нацистів, розстріляли майже 1000 українських в'язнів у тернопільській тюрмі, повідомив голова обласної організації «Меморіал» імені Василя Стуса Антон Грицишин. 30 липня 1989 року за ініціативи Народного руху і Української гельсінської спілки на Миколинецькому кладовищі насипали символічну могилу за невинно убієними. І також 1 липня ввечері 15 школярів із 5 тернопільських шкіл та студентка Тернопільського музучилища імені Соломії Крушельницької в актовому залі Церкви Матері Божої Неустанної Помочі зіграли благодійну виставу під назвою «Легенди землі Тернопільської». Зібрані кошти передадуть на лікування 16-річного Сашка Сюрпіти, хворого синдромом Юра. Зазначу, кошти на лікування Сашка цього року школярі збирають вдруге. У березні 2018 року вони зіграли виставу «Вино із Троян». Я виконую роль мами Терни, тобто мами головної героїні. Зараз в такому піднесеному настрої трошки переживаю, присутнє переживання, але я розумію, що ми все зможемо, ми молодці, і дійсно хочеться зібрати чим побільше людей, щоб зібрати чим побільшу суму для Сашка і допомогти йому. Я навчалася з Сашком в паралельних класах, ми з ним були знайомі. Десь орієнтовно в 5 класі Сашко захворів і вже не відвідував школу. Зараз він в Києві на лікуванні. Я дуже сподіваюся, що мої актори і я сама будуть пам'ятати про те, що наше головне завдання – це подарувати людям радість. Від того, що ми самі робимо, ми від цього радіємо. І цю нашу радість повинні відчути глядачі. Люди опускають кошти у скриньку, яку ми спеціально підготували. Після вистави ми заберемо цю скриньку і одразу передамо гроші матері Сашка. Наскільки вона мені розповіла, зараз вони з сином знаходяться на лікуванні. Ми повинні робити операцію, і ми сподіваємося, що все буде добре. Якась ти неохоча до компліментів, Тернавко. То що тобі потрібно? Мені потрібен глек. О, той, будь ласка. Тримай. Дякую. Скільки? Для тебе? Ні, скільки. Перелася зі своїми грішми. Правду батько каже, що жіноча гордість і дурість – то такі рідні сестри. Сьогодні на Тернопільщині розпочнеться табір «Лисоня». Його організують під час проєкту «Курс молодого бандерівця». У програмі таборування – гутірки з лідерства, пейнтбол, водні ігри, регбі, смуга перешкод, вечірні ватри і ранкові руханки. Триватиме цей табір до 7 липня, повідомив керівник молодіжного націоналістичного конгресу Микола Мисак. І на цьому у мене все. Більше новин дивіться за півгодини. Дочекайтеся.